Доброго дня! Сьогодні хочу поговорити з вами про таку настоянку, як гриб-веселка. Але це не та веселка, яка після дощику в четвер. Це гриб, який можна побачити у березових лісах. Це загадковий і цілющий гриб. Має такі покази. Показання, астма, онкологічні захворювання, грип, хвороби щитовидної залози, хвороби системи кровообігу, аденома, атеросклероз, варикоз, вегетосудинна дистенія. Серцево-судинної системи зміцнює серцево-судинну систему, гіпертонія, підвищує рівень лімфоцитів, тромбофлебіт, холестерин, хвороби систем травлення. Виразки внутрішні, виразки кишечника, шлунку, гастрит, геморой, гепатит, дисбактеріоз, запалення печінки, хвороби жовчогінних шляхів. Хвороби шлунково-кишкового тракту, цироз печінки, запалення нирок, кислозні утворення, приховані статеві інфекції, простатит, хвороби сечостатевої системи. Опорно-рухова система, артрит, артроз, болі в суглобах, запалення суглобів, остеохондроз, подагра та інше. Шкірні хвороби, алергічні висипи, папіломи, бородавки, грибок шкіри, грибкові інфекції, трофічні виразки, укуси та інше. Також лікує діабет 1-2 типу, ЗОП, поліпи, приміняє в гінекології, підвищує імунітет, поліпшує загальне самопочуття. І все це про магічний гриб-веселку. Замовити можна зручним для вас способом. Welcome!